Пальчик поставили на цю кнопочку, добре прицілилися в суперника і стрельнули. Стріляє відразу, кажу, два-три рази перших стріляє голосно. Бо ви, хлопці, ви знаєте, це воздушка. Вона стріляє отак. Тільки ти сюди не цілься, туди два, десь цілься. Два-три рази. Бо мені в телефон випаде. Два-три рази стріляє голосно, потім трошки тихіше. Зараз я до кожного до вас підійду, роздам вам м'яч. Тільки в Василя не стріляйте. В нас, ми з ним будемо, тато. У мене будете стріляти, у мене. Буде. Тато буде вас знімати, а я йому буду допомагати. Увага, хлопчики. Стрільнули, взяли м'ячик, заклали, знову стрільнули. У вас зараз нема, але у вас з'явиться. От, зараз будуть... я вам дарю м'ячик. Давай тако, я візьму ще пару штучок, я буду, як Василька буде закінчуватись, я буду тобі підкладати їх туди. Добре? А ну, попробуй прицілься в Віталіка і нажми кнопочку. Але дивись, тьотю не попаде, що? Ну, Володі, стріляй. Стріляй, воно трошки голосно буде, але міцно тримай. Давай, стріляй. Хлопці, є маленькі, я тепер модно казати лайфхак. Ну, добре, почекай. Володя, але освіна. Тільки, блін, якщо будете в мене стріляти, відкажіть, я хоч отак стану. Цілься в Володя, бо давай. Давай, нажимай. Починаємо наш батл. Давай, давай. Стріляй. Чекай, там нема. Вогонь! Не бійся, не бійся. Вогонь! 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 Ей! Давай, я тут буду кидати, давай. Чекай, та нема ще, не випускай. Огонь! Є! Чекай, якщо м'ячика нема, то ти не стріляй. Огонь! Ти нас все розстрілили! Але ти Володя... Але ти Володю нас стріляв. Цілься Віталіка, Віталіка цілься. Стріляй. Стріляй Віталіка. А ти... Огонь! Огонь! Давай, огонь! Огонь! Давай! Молодець! Стріляй, стріляй. У нас було так, що один м'ячик в другий в політі. Ні, а буває, що один другому в дуло попадає. Оба-на, нічого собі. Давай, хлопці. Вогонь. Особливі снайпера, коли приходять. Молодець. Вогонь. Вогонь. Ось. Молодець. Класно. Василько, прикольно. Ти весь час Володю стріляєш, стріляй трошки Віталіка. Ти весь час його застрелюєш. Молодці! Ага. Молодець. Молодець. Класно, класно. Але то, Дмитра кульок, йолки, в мій кульок понападали. Треба буде повитрясати. В мій кульочок понападали. Ух ти, Василько в ту мішень попав зверху. Хочу попасти в мішень. Все, 3 хвилини. Все?
Молодці! Угу! Молодці! А виграла яка команда? Перемогла от. Дружба! Дружба? Ясно. Перемогла дружба. Класно. Так, да. Зараз я, короче, зі своєї сумки повитрясаю всі ті пульки, бо вони впадали. Я... Ти повитрясаєш? Давай, повитрясай. Добренько. Вам треба було сумку брати. Якщо чесно, ми не поїли. А, ну. Ну, на чого? Ну, було прикольно, правда? Було класно. А воєнна зброя як стріляє? О, там ще більша віддача, та? Тато, тато, я один раз був, ми коли збирали, що, значить, так погнувся, а так попався. Ой, тато в окопі. Кожен чимось. Класно в окопі. То всі ваші? Так. Класно було. Ну, жінка так не думає, колишня. Я не маю стріляв, ну, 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 дякую. Приходьте, за здоров'я. Так, ми тільки що пострілялися. Ми вже, в принципі, майже дійшли до платного майданчика, просто аж зараз вирішили включити камерюгу. Та, Володя, привіт. А я його вже бачу. Ти вже бачиш? Кого? Володя? Ні. А, я жартую. Майданчик. А от Василько. Скажи, Василько, як ти стріляв? Як? Просто суперово стріляв. Так. Просто? Ага. Як на першого? Ну, на перший раз це взагалі... Капець, як класно. Тетя, тетя аж всіх похвалила, навіть мене. Що я, та, я, в принципі, ні разу не нажав, але вона каже, ох, який ви молодець, каже. Тато, мені здається, тато, мені здається, мене дуже багато стріляли, бо в мене дітки злетіли, у мене пулі. Може це... То кулі, ну, типу, кульки. Я все банки майданки. Ага. Але ми питаємо, якщо все відремонтовано, ну давай я от ті руці буду тримати. Ну, а то я буду такого мені. Якщо все відремонтовано, то що? Так, якщо, то тоді так. Та, а тут теж, блін, якось нечесно, ні знижки нам не дали. Тато, тепер я тримаю камеру. Мали би, мали. Бо тому що то те ж саме, що ти кажеш, наприклад, заходиш в піцерію і кажеш, дайте нам, будь ласка, одну круглу піцу, а вони тобі приносять половину або там чуть-чуть більше, ніж половину. Ти кажеш, а решта хто з'їв? У нас зараз то не працює. А я гроші за цілу заплатив, розумієш, в чому прикол? Тому воно не по-чесному було тоді. Ми то заплатили всю суму за всі качельки. Тому зараз будемо питатися. Якщо там зможе, то просто спиляти її. Там глянь. Все може бути. Вон два песики бігають. Пенсики. Пенс. Пенс то що, штани, так? Пенс. По-англійськи, пенс. Пенсил долівається, пенс то штани вроді. Там така пісня була смішна. Я повністю не розумів, що чувак співає. А то чувак, той, що знімав, ну то трошки для дорослих серіал про цих, як він, той, що знімався, той карлик, що знімався в «Іграх престолів», він співав таку пісню «Space Pants». Типа «Space» космічні штани, чи що? Що він має космічні штани. I have a space pants. Добре. Василько вже пройшов аж вон звітом. І аж вон сюди. А я зараз сяду в таку класну відремонтовану качельку. От. І буду дивитися. Вон хлопці там катаються. Уху! А Віталчик на батут пішов. Віталік! Віталік! Ваші кульочки там? Не... Бо я свій сюди підтягнув, ну якщо щось. Щоб ви знали. Добре. Все, Василько йде далі, а тато сідає сюди. Оба як добре. О, як добре, блін. Все. Все, дві, класно мені. Ой. Блін, все. Все, я тут собі. Ага. Я тебе бачу, бачу. У-ху. Ага. Так, як ніби ти Тарзан.
Класно. Ногами махами ногаєм. Ногами махаємо. Вже знов сонечко зайшло. Але трошки легше стало. А трошки полежиш, відпочиваєш, такий вітерець на тебе подує, знаєш? І буде тобі добре. І це нова футболка, насправді вона не нова. Та то нічого, що вона не нова. Тут якби не в. Не завжди. Ну, я розумію, що новеньке щось класне, але то, якщо річ кльова. Маю на увазі, воно має не нова, це я маю на увазі, що це насправді одна та й сама футболка, просто вона крутіша. І почалася історія зі того, що на цьому плеці сталася плямка, а мама винесла зробити більше таких плям. І все. Так? Так. І таке вийшло, таке зафарбування, так? Угу, отаке вийшло більш класне. Очка, а вона ж була спочатку зелена, так? Так. А, я зрозумів, вона трошки дала, я зрозумів. Вона дала трошки хлорки, і воно фарбу розчинило. Ну нічого, вона така вийшла теж класна. Ну коли нісені стоїмо. Я кажу, деякі речі бувають старенькі, але вони бувають все одно класні. Тобі от щось от класне і все. Ну так можна бути. Що, от, ну подивись, от то старе, а мені воно все рівно подобається. Або якийсь старий мультик, що колись давно зробили, ще як я був маленький, а він все одно вам може подобатись, знаєш, типа, ну, тобто, як ми колись дивилися різні мультики. Ну тобто, знаєш, так як колись ми дивилися на Диснята, а потім він не був не старий, але розумів, потім він ніби став не працювати, що він чомусь. Не було того мультика. А потім, коли забайма, то. Нам треба таку фотку ще зробити, правда? Зараз ми зробимо. Знаєте, на що та штука подібна? Дмитрик, Дмитро, знаєте, на що батут цього подібна? На величезну розкладушку якусь з пружинами. Правда? Така ж сама алюмінієва і з пружинами. Спалка зараз годинка. Третя тільки доходить. Третя година. Ще 2 години можна відтовктися. Найбільше. Хлопці, а хтось хоче, хлопці? Віталік? Володя, ти хочеш вареника одного? А Василько, ти хочеш вареника? Вареника з чорницями хочеш?
А спитай, хто хоче. Ну, спитай. Вітальчик, ти хочеш вареника з чорницею? Ніхто не хоче. Мені на сьогодні забагато вуглеводів. Я, блін, за кимось доїдав морозиво, я вже забув за ким. За Віталіком чи за ким. Ну тепер я поїду, я поїду. Грає свою музику. А ну як ти там? Ні, ти стій на місці, я навколо тебе буду йти. Получиться прикольне відео. Брати там просто лежать, вже навіть не скачуть, просто лежать там на батуті. Добре, йдеш на цей? Чи ще пограєш? Чи сюди йдеш, чи туди йдеш? Давай, покажи, як ти вмієш там. Let's go! Ще раз, давай ще раз, зараз вийде. Я знаю, бо в тебе вже виходило так. Я бачив там, я напевно навіть зазняв. А ну давай. Просто швидко дві ноги зразу. Трип. Во, бачиш? Супер! У-ху! Попою розвертайся. Не, ти старайся, щоб не ножками туди, знаєш. А коли вже доїжджаєш до кінця, то так, знаєш, розвертайся, щоб туди попою йшло. Ножки в бік. Можна тим боком, так. І тоді ти ножками не будеш стукатись в ту штуку. А мені не так буде. Ага. Нічого, в тебе я вже зняв, як в тебе вийшло. Во. Розвертайся боком. Важко. О, диви, тут мишка. Мишка, йди сюди, скоренько, скоренько, тут мишка. Але з цієї сторони йди, скоренько, біжи до мене. Ух, вона під дерево залізла. Отут от така мишка сиділа, маленька. Отут вона туди залізла, під нею там нірка видна. Така маленька, отака водись, як жабка, невеличка така, з хвостиком маленька, туди залізла. А во, вона, вон вона, бачиш, хоч маленька, бачу. Така, подивилась, що ми туди, і щось туди, знову в свою нірку кудись. Ой. Так. Все, Васильку, от, аж сюди дійшов, він же... Не знаю, напевно, вже третій раз так ходить. Або... Ну, звітом один раз, потім ще раз ти ходив. А зараз вже ще раз ти ходиш. А потім ще раз. Ще раз. І ти напевно. Ще раз. Say hi. Hi. Хлопці бавляться гру. А, то ви знаєте, на що то подібна гра? То коли ми були, ми гралися, якось там, ну воно так і називалось, типа,
щось там раз, два, три, морська фігура чогось замре. Коротше, всі мали в будь-які, от скачуть, в будь-якій фігурі, от так, руку, неважно, в яку ти позу став, але якщо ти так зупинився, ти мав зовсім нерухомо стояти і не сміятись, і навіть очима не кліпати. А той, хто рахував, проходить і за всіма дивиться. Як хтось тільки порухався, то тоді він на його місце стає. Він тоді програв і він тоді ведучий. Тоді він ведучий. А я просто отако дивлюсь на них, якщо я нічого. Василько вже тут. Я зараз їде. Є! Єс, єс! Побіг ще раз. То прикольна гра була. Ми от з дядькою Антоном і там дядькою Сашкою. Взагалі-то цей робот став навіжений, що ніхто не хоче. То дуже класна гра насправді. Попробуйте, пограйте. Але то треба не на батуті, бо тут весь час скаче, знаєш? Ой, ти куди? Ти сюди бери? А, да, я бачу, іди, я бачу. Я, ой, я десь, чекай, бо я десь свій кульок забув. Я йду з тобою. Добре, я візьму кульок і прийду. Ну, давай. Але потім я собі трошки присяду, щоб ножки. Я тебе зараз знімаю. А потім трошки присяду. Ой. А що? А, третій написано. Ось там один, два, три. Там зверху чотири. А, тут спуск згори написано. Серед правила проходження етапу. Під час проходження етапу необхідно зберігати спокій, не стрибати, не перелазити через огорожу. Ну, через огорожу мається на увазі, щоб сюди не випасти. Я навіть не можу. На страховочні сітки не вилазити. З дерев'яних будинків і бігати по етапу. Трап потрібно проходити повільно, але ти і так класно проходиш. Ні, то тут, ну, тут написали повільно, ти класно проходиш, тобі вже, ти вже нормально б'єш. Бо ти колись тут повзав, а дивись, тепер ноги замеш доверху йдеш, правда? Так, ну. Але я підтримуюсь, бо я боюся впасти і вдаюся оцю синю штуку. Кульку, так? Так. Ось ми катаємо і так. А я тут там. Я все знімаю. Ой, ти так високо вже там? Так. Пипець, як високо. Дивися мені. А дивися, я ще буду робити з паном цим сукоком. Ого, чекай, я зараз, чекай ще, давай. Давай. Ой, я не встиг. Ой, я не встиг. Я хотів зняти тут два. А нічого. А вон там коло твоїх тапочок. Вон ти став на нього. Не той ногою, другою. Бач? Привіт. А ну бачиш, ти вже просто став старший, сміливіший, і тобі вже здається, що то не складно. А колись ти боявся, пам'ятаєш? Дітки пробігали, і ти боявся, бо воно хиталось, знаєш. А зараз бач, як ти ходиш. Тут так само можна. Стріп туди ногами. Або виходити так, виходити по ньому. Знаєш, як там? Во-во-во. Так, як там Володя виходив, знаєш? О. Во так. О, за другий хапаєшся. І знов. Спочатку трошки лячно було, так? Да? Коли вперше ти пробував, тобі було лячно, чи що ти маєш на увазі? Ну, я навіть це навіть не думав, що
Я знімаю, не знаю, чи ти нам попадаєш в кадр, чи ні. Але я тебе знімаю. Іди. Давай. Треба. Є. Так. Раз. Є. Раз. Є. Тут мене видно. Там? Тебе всюди видно? Ой, тільки то трошки. Ого, вже 4 хвилини ми знімаємо. Ой. Давай, йди, йди. Та ще недалеко. Ні, ще недалеко. Оце ти це. Ну, давай. Потім то, потім то. Ну. Просто мені з тим кульочком не дуже добре. Треба було його десь лишити, видно. Зараз цю дорогу я зніму і десь піду собі трошки сяду відпочити. Поп'єш, так? Поп'єш. О, там, бачиш, як ти виходить. Та ти можеш на то кільце сісти і кататись, як на качелі. Так, дивись, ти можеш сісти, за нього триматися, дивись, сідай. Тримайся за верх, та, і катайся. Розхитуйся. Бачиш? Майже качелька. Тільки розхитуйся і буде качелька. Ну і що, все одно класно? Ні, не так кльово. Ой, а де? Все, то вже 11-й етап написано. Бачиш, називається тунель. А цей? А цей ти не можеш? Забороняється повзати по дітям і штовхати дітей. А повзати? Забороняється лежати. Ну, типа, рахується, що треба пройти там. Але там лягти класно би було. Все, йдемо далі. Ой-ой, дядя поліз, йо-моё. Там ще забороняють такого лазити, типа. Там дорослим забороняють туди лазити. Воно може поламатися. Туди тільки дітей пускають, в принципі. Бач, дядя не спитав. 13-й етап. Ну да. Так, я вже тут, напевно, сяду. От на це своє кріселко. І буду тебе знімати звідси, як ти вже туди дійдеш до Соганки, так? Чи підійти потім до Соганки? Ой. А ти казав, що потім ще попити хочеш. Віталік, звідки там стільки сміття? Там зразу було. Зразу було? Так. А з якого разу? З третього чи з першого? Опа. Якось... Отак. Так, Василько вже вон там, я бачу, вон Василько. І Василько вже близько коло фінішу. Зараз він буде з'їжджати на зеленій Соганці, на ось цій. Ой-ой.
Давайте ще раз. Треба було ловити в кінці. Дівчинка як вилетіла, як з труби, короче. Давай, Василько, покажи суперклас. Васильчик. Ой. Василько їде. Є! Василько! Василь! Є! Давай, отут є пити, йде. Отут холячку. Ти, в принципі, сам відкрив. Ану, попробуй, якщо ні, то я тобі відкрию. Ти молодець. Бачиш, а дівчинка вилетіла і впала прямо на спину. А який бік? Той чи в той? Я так не знаю, який бік. Я інтуїтивно, чекай, зараз скажу. Вроді туди. Туди. А може і ні, чекай, блін. Ану, тримай пляшку, я попробую. Тримай пляшку. А, сюди, бачиш, в цей бік. Я просто так не пам'ятаю, в який бік. Я просто коли беру в руки, у мене вже руки привикли, в який бік. Я не думаю про те, в який бік крутити, закручувати, в який відкручувати. Блін, щось мені... Ой. Ой, блін. Все, він благополучно, Василько, прибув. Аж 10 хвилин. А де... Ні, ну то трошки менше. Ну там плюс-мінус 10 хвилин зайняв твій етап. Звітом сюди. Ти бачиш? Добре, подивимося, яка зараз година. Я думаю, що у нас ще час є. Так, Дмитре. О, тако, не виходив тебе так? Ти тако якось туди. А Володя вже вон де. Я хотів зняти, як там Володя по тому їде, але я не встиг. А, я знімаю, давай. Дмитро, та не бігай за ним, блін, Дмитре. Не бігай, ну, серйозно. Стій там, він тобі привезе ту штуку. Чого ти за ним бігаєш? Ти будеш капецький. Ти привози. Привози, чого? Ні, Дмитро, ні, один другому треба привозити. Привозиш і чекаєш там. Потім він тобі привозить і чекає. То дуже класно, тому що ти чекаєш там, він тобі привіз. Ти сів, потім ти йому привіз, розумієш, то по черзі. Так всі роблять. Так, правильно. Так найкраще. То не подобається. Кинути де-небудь, щоб хтось біг. Що ти робиш, Дмитро? Та ти... О, бачиш, довбанувся. Не роби так. Сідай. Не роби так, бо ти так вдариш, все буде боляче. Дмитро якось не сів і путь. Бо тому що треба сісти. І привозь йому аж наверх. Він тебе на... Він тебе... Не чіпай той пісок. А я ще хочу сам. То якщо ти сам катаєшся, ти сам собі привозиш. А так ти чекаєш, ти приїхав, а ти вже його чекаєш там. Він тобі привіз, ти сідаєш, а він чекає, розумієш? Я хотів зняти, Володя, як ти там на тому катався. А я не встиг, я прийшов їх знімати, не встиг. Ну, там, бачиш, де тьотя зараз, вон. Ти по тому з'їжджав тако? Дівчинка боїться. Але привези йому, бач, він там чекає, привези йому. Віталій. Привези він чекає, привези йому, він тобі теж привезе. Схоче, він чекає. Ну, але, Віталій. Ну, чого ти так не хочеш неслухняним бути? А ти хочеш сам бігти? Так, хочеться. Добре, ти йому не привозь, а він тобі буде привозити. Правда, я не розумію, чому. Я би хотів, щоб мені привезли. Вон Володя з'їжджає по соганці там. Тримайся, обережно. Во. А що ти, Володя, а ти не хочеш з ними тут, а не хочеш? Я хочу. Не будуть мішати? Йди по черзі, йди. Вони тобі не будуть, твої. Йди, будеш третім. Йди. Зараз Віталік, потім ти. Потім знову Дмитрик, потім знову Віталік, потім знову ти.
О, Василько вже, блін, скільки? П'ятий раз уже по тому колу проходив, от Василько. Капець. Колись боявся. Ні, та дайте Володі зараз. Чому? Яка різниця? Ну чого ви такі жадібні? Та дайте йому. Ви вже з'їздили хто зна скільки раз. Та дайте він, а потім після нього буде Дмитро, а потім ти. Не по-чесному, ну він ще ж не катався. Він хотів з вами, він так і знав, що ви не будете йому давати, розумієш? Дмитрик, дай йому, подай йому. Ні, я не спеціально, я хочу, щоб ви були дружні, а не так. Я хочу, щоб були добрі все. Та не добре, бо ви не хочете цього послухатись, ви хочете бути нічемними, а то треба послухатись деколи. А чого ти не хотів? Нічого страшного. Далі по черзі. Після нього буде Дмитро. Потім Дмитро, потім ти. Класно? Ну все робіть по черзі. Дмитро після... Після Дмитра будеш ти. Я не бачу ніяких проблем взагалі. Бо їх немає. Ти створюєш на рівному місці, Вітальчик, проблеми. Просто насолоджуйся і все. Яка різниця, хто в якій черзі? Головне, щоб не було так, що один з'їхав три рази, а другий ні разу. Оце буде не по-чесному. Він хотів. Дивись, чому всі катаються, а ти зразу робиш проблему, нічого. Іди катайся і все. А Василько от сюди вже прийшов, вже п'ятий, напевно, чи шостий раз. Капець. Капець. Молодець. Дивлюсь. Єй. Бачили, бачили. Та йди з ними, Віталій. Добре, сиди, як хочеш. Продовжуй далі бути таким. Є, Вітальчик, деколи речі, коли просто треба послухатися. А не робити проблему ні з чого. Тому що мав хтось після когось. Яка різниця, блін? Головне, щоб далі ви один за одним йшли. Щоб ти раз, він раз, той раз. Ти раз, він раз, той раз. Розумієш? Щоб всі по разу. От тоді все буде добре.